плачу. Сьогодні її мер у центрі міста, а атестат
з відзнакою і вкладиші, інші документи, які відповідно до рішення педагогічної ради вона має отримати, вона і інші учні отримають тоді, коли вони потраплять у Закарпатську область. Це Україна. Всі інші атестати в нас є, і зараз діточки отримають. А наші медалісти ще приїжджають. Я вітаю Валерія Артемарію. Такою ж похвальною грамотою нагороджується Свирида Кароліна. Вітаю тебе з завершенням навчання у школі. Думки збували, щоб ти радувала своїх батьків, своїх рідних, близьких. Дідусь є? Дідусь радувала. Наш загальношкільний дідусь. Щоб ми за тебе, за твої перемоги теж радувала. Такий же атестат теж прийде до неї теж дно, серед тижня десь має бути. Роман Васильович. Синок, пишаюся. Школа. Та всі випускники, школа, діти, вчителі, педагогічний колектив пишається. І в нас більше такого, Василя не буде. Він єдиний неповторний. Синок, здоров'я, миру, щастя, благодаті. Успіхів, де б ти не був, що б ти не робив, завжди пам'ятай, що ми тобою пишаємо. І хай тобі щастить. І завжди має бути завершення навчання у школі, вважаю тобі цього самого-самого дому. Де б ти не був, що б ти не робив, ти завжди маєш пам'ятати, що ти випускник 4-ї школи. І всі, хто крім тебе, мають крутитися. Ти народжений для того, щоб ти завжди попереду йшов. Вітаю тебе. І так тримати. Останні 2 роки він перевернув повністю всю дружбу педагогічного колективу про себе. Сидів, а тут як 10-11 клас, як дав, розклав все Мукачеву, всю Закарпатську область і Україну. Так тримати. Скиба Ліліана. У школі і вважаю тобі всього самого-самого того. Де б ти не була, чим би ти не займалася, бажаю тобі щастя. Батьки тут є? Мамочко, я вам дякую за навчання і виховання вашої дочки. Ви маєте пишатись нею. Золота дитина. Вітаю тебе і бажаю, щоб завжди це було лише перше, а майбутнє нещасливе. Вітаю. Шкодін Аліна. Пане, вітаю тебе з завершенням навчання у школі і бажаю тобі всього самого-самого того. Де б ти не була, що б ти не робила, ти завжди маєш бути попереду. Ти випускниця 4-ї школи. Ти своєю працею, своїм трудом, своїм настойчивістю всім доказала, що ти найкраща. Тут батьки є. Бачу десь. Шановні батьки, я вам дякую за навчання і виховання вашої дочки. Ми пишаємось нею. І не лише ми, а й ми слухаємося. Молодець! Ірина.
вітаю доця з завершенням навчання у школі. Пишаюсь, молодець, так тримати. Радий надзвичайно. І бажаю тобі, як ти не була, чим би ти не займалася, щоб завжди удача була на своєму школі. Вітаю. Батьки тут є. Де батьки? О, шановні батьки, я вам дякую за навчання і виховання вашої дочки. Ходачок Вікторія. Не уставай. Донечко, я тебе вітаю з завершенням навчання у школі і бажаю тобі всього самого-самого. Де б ти не була? Що б ти знаєш? Удачі тобі, доброго здоров'я, благодать. Батьки тут є? Встаньте, я хочу вас побачити. Шановні батьки, я вам дякую за навчання і виховання вашої дочки. Ви маєте пишатись нею, вона молодець. Одинадцять років ходила в школу, сьогодні ви пройшов, не сказав, що тут ваше. Так, держать. Такою ж похвальною грамотою нагороджується Товкан Вікторія. Донечко, я тебе вітаю за завершення навчання у школі. Бажаю тобі всього самого-самого. Де б ти не була, що б ти не була, де маєш вчитися? Батьки, школа, вчителі мають тебе пишатися і заспоминатися. Так тримати. Батьки тут є? Тут. Шановні батьки, я вам дякую за навчання і виховання вашої дочки. Пункт номер два нашого наказу звучить так. Випустити із школи і вручити атестати про повну загальну середню освіту, звичайно, зразка, слідуючим учням. Антоник Євгеній Михайлович. Вітаю тебе з завершенням навчання у школі. Шановні батьки, я вам дякую за навчання і виховання вашого сина. Ми їм пишаємось. Удачі! Бандюк Тимею Олександрівну. Донечко, я тебе вітаю з завершенням навчання у школі. Висага Аліна Сергіївна. Донечко, я тебе вітаю з Катерина Карлівна.
Карлівна, отмінює його веки віку. Я вітаю тебе з завершеним навчанням у школі. Бажаю тобі всього самого, самого. Де ти не плачеш? Що ти не робиш? Удачі по житті. Хай збувається все. Данко Юрій Юрійович. Юрій Юрійович, отримі його веки віков, так? Вітаю вас з завершеним навчанням у школі і бажаю тобі всього самого-самого доброго. Де б тобі було, що б ти був? Школа має дуже розпочатися. Вітаю вас з завершеним навчанням у школі. Бажаю тобі всього самого доброго. Ти був завжди успішним, ти досягав своєї мети. Щоб завжди удача була на твоєму життєвому шляху. Удачі! Куруц Олександра Володимирівна. Все вже ти знав. Я вітаю тебе з завершеним навчанням у школі. А от нині, як і говорив тіло, Олександра Володимировича. Удачі тобі, успіху, бути настойчивою у досягненні своєї мати, щоб завжди бачити. Ти маєш гори перемоги. Досягнення всіх мрій і висотів, які собі заважали, що все ти розкажеш. Вітаю. Богут Діана Олександрівна. Щастя і настойчивості в достиженні.
Марків Аліна Богданівна. Аліна Богданівна, я вітаю тебе з завершенням навчання у школі і бажаю тобі досягти вершин у всьому, чим би ти не займався. Достойно, здоров'я, терпіння, миру душі, але так, щоб мама з тобою пишала, щоб школа з тобою пишала, щоб всі, хто тут присутні, пізнавали, це наша дівчинка, це наша дівчинка. Никитенко Олександра Олександровича. Олександр Олександрович, сьогоднішнього дня має в душі держати, так? Я впевнений, вірний, горда, випускник 4-ї школи, що ти свої знання, які надбала, ти їх використаєш у школі. Тобі завжди буде вести. Щастинь, що ти згадувала школу, батьків, рідних, вчителів своїх, що тебе завжди. Вітаю. Брекста Даніїл Степанович. Брекста Степан Степанович. Здоров'я, миру і благодаря. Нині і Пан Степанович, мені щастило зберігати своє знання і навики. Ранцюк Анастасія Сергіївна. Я вітаю тебе з завершенням навчання. Час проведення в школі. Знання, які ти отримав, завжди мені все життя. Вважаю, що ти поставлена на та, яку ти поставила. Нікого не забуваю. Батьки тут є. Шановні батьки, я вам дякую за вживання вашої дочки. Не хвилюйся, не переживай. Чепак Катерина Іванівна. Шендрик Михайло Ярославович. Шановні присутні, я маю честь вручити документи про випуск і завершення навчання в школі нашому чемпіону, самому порядному хлопцю, самому скромному, чемпіону Європи. Людина, яка кожен місяць поражала мене своїми спортивними успіхами,
а за необрази взагалі весь цілий сьогоднішній колектив. Так держати. Ти зараз поїдеш дітям на захищати честь України у складі збірної України. Я бажаю стати тобі знову чемпіоном Європи. Я бажаю тобі стати олімпійським чемпіоном. Пишаюсь тобою. І надалі бути таким трудолюбивим, скромним, вихованим, порядним. А вам, шановні батьки, дякую за виховання вашого сина. Так тримати. Я тут. Шакета Микола Володимирович. Щоб ти не робив, завжди має получатися. Но трошки лінь в сторону викинути, і все в тебе буде добре. Колі і багато всякого бачив, і доброго, і всякого. Але я дуже приємно здивований, і перший раз в житті мене таке є, що екстернатники здали ЗНО краще, як деякі стаціонари. Тому я запрошую сюди Ільтю Богдана і Ільтю Івана Івановича. Я вручаю тобі атестат, вітаю тебе за завершення навчання у школі і бажаю тобі всього самого-самого доброго. Де б ти не був, що б ти не робив, чим би ти не займався, завжди трудолюбні маємо їх зверху і вдачі на твоєму. Вітаю тебе, так тримати, молодець. Вітаю тебе з завершенням навчання у школі. Так тримати, молодець, пишаю з вами. Я розповісуся, ти читай. Я вам дякую за виховання ваших хлопців. Ви молодці, так держати. Шановні випускники, шановні батьки, там сказано клас. Це дуже весело. Я не перший раз сказала вам, що означає для будь-якої людини це те, що відбувається вперше. Перше слово. Перший крок. Перший поцілунок. Перше кохання. Ви в мене перші. Частину для частини класу. Я вперше раз вийшла до пологи, але інакше не можна. Я вперше провела урок як вчитель. А в іншій половині класу я вперше була класним керівником. Було нелегко, але ми справилися, правда? І хочеться сказати дуже багато. Насправді для мене особливі не лише на даному етапі моєї професійної діяльності, а важливі і особливі батьки. Ви теж. Щиро хочу і надіюся, що сьогодні ми всі, і викладачі, і вчителі, бачите, я дуже хвилююся, правда, і учні, вдячна сам перед Богом і вашим батькам за те, що я зараз сидите, за ту опору, підтримку, співпрацю нашу з вами. Бо саме завдяки цьому ви пройшли 11 років вашого навчання. Попереду найцікавіше, але й найважче. Тому я вірю, надіюся, що ви з гордістю, гідністю, з легкістю, з приємною посмішкою подолаєте і будете приймати всі життєві сюрпризи. Все те, що вам підносить життя. Тому що не завтра все буде гладко і добре. Ви повинні, ми вас і готували до того, що ми готували людей, які знають боротися за своє, так? Незалежно від того, яку кількість грамот, дипломів ви отримали чи не отримали, я вірю і знаю, що в майбутньому ви отримаєте ще більше і ви досягнете ще вищих висот. Щиро бажаю і надіюся, що ви будете пам'ятати мої слова, не лише мої завжди, в будь-якій ситуації залишатися людиною. Бо наш час дуже важливий.
Це, мабуть, одна з головних. І наостанок, не забувайте мріяти. Не втрачайте ваші мрії, бо вони стануть сенсом вашого існування. Саме вони будуть відштовхувати вас. І саме вони наповнять кожен ваш ранок смаком і запахом. Добрий день. Я маму. Ну, не нам тоже, как-то, костюм. Мне папа купил.